Саме час приготування до Великодня, і сьогодні ми пропонуємо вам долучитися і вже почати з випікання пряників. Це надзвичайно смачний виріб, і вже полюбився своїм смаком, своїм ароматом. І ці пряники можна довго тримати, і якщо ви вже готові спекти навіть Пасху, то, звичайно, потрібно це робити. Сьогодні в нашій студії ми запросили Ірину Мілову, кондитерку, і вона прийшла не з порожніми руками, а з цими виробами чудовими, які вже лежать на нашому столі. Ми всі вже всією знімальною групою подивилися, нам надзвичайно сподобалося. Пані Ірино, дякуємо, що прийшли, дякуємо, що зараз надихаєте нас усіх до ось такої краси, до того, що можна приготуватися і вже почати випікати смачні паски, смачні пряники, ну і все, що потрібно до цього свята. Насправді, таке велике свято і для усього православного світу, і взагалі для тих людей, які хочуть, щоб все було добре, мир і злагода. І, звичайно ж, готуватись потрібно заздалегідь трошки. Так? От з якого часу ви рекомендуєте почати приготування? Ну, взагалі, це стосується кожного особисто, так як у кого є, скільки часу є. Є люди, які працюють і один день залишається, але все одно хочуть, всі хочуть ж свята, звичайно. Треба ж і оселю прибрати, і паски приготувати, і яйця покрасити. Тому взагалі я починаю десь за місяць вже готуватися. Це пряники, вибираю той рецепт пасок, який я буду готувати. Я починаю їх випікати, ми всією родиною їх куштуємо і вже вирішую тоді, що я буду робити цей або щось зміню. Якась дегустація проходить, так, усією родиною. А яка найсмачніша, на ваш погляд? Знаєте, кожного року вони є інші. От скільки нібито не печеш за тим самим рецептом, але все одно пасочки виходять різні. Так, вони різні, тому що в нас продукти. Кожен раз можна взагалі придбати щось, начебто воно те саме, а за змістом виходить трошки друге. Від настрою залежить, від температури в оселі і так далі. Тому, ну, яка найсмачніша, тут важко мені сказати, тому що я сама питаю у своїх домочадців завжди, а що вам, а сподобалось, а як вам сподобалось? І тоді вони вже мені кажуть, а от та була краще, а ця трошки менш краще. І тоді я вже роблю висновки. Я зараз покажу просто витвір мистецтва. Кожна пасочка і все, що ви тут принесли, надзвичайно гарно виглядають. І на дотик настільки пухкенькі, от можна просто притиснути отак, і ти розумієш, що вони на смак повинні просто в роті розставати. Подивіться, ось яка гарна пасочка. Ну, прикрашена, і так жовто-блакитні стрічечки зверху. А тут всередині, подивіться, от м'якесенька, немає нічого там, все ідеально спечено, пропечено. Видно родзинки, зверху прикрашено горішками, тут є і цукати, і трояндочки, і ми бачимо, що тут зверху ще, якщо вам не видно, можливо, не видно, так, але я тут вже роздивилася, тут є навіть такий бісер. Спеціальний кондитерський. Кондитерський бісер, так. Надзвичайно гарно виглядає, все це настільки має привабливий вигляд, що просто от вже хочеться з'їсти ці пасочки, просто неймовірно. Що тут в цій пасті? Це така класична, я так розумію, так, стандартна? Так, це класична паска. Ну, взагалі класичне, здобне тісто, все як завжди, але трошки я додаю туди сир, кисломолочний сир. Ну, мені так сподобалося, і я так зробила. І воно трошки додає вологи тісту. Так, як його там не відчуваєш зовсім, його там ви не побачите. І якщо не сказати, то і не буде знати людина. Але там трошки є кисломолочного сиру. Пані Ірино, я знаю, що у вас стільки секретів. У вас завжди, коли ви готуєте, справді, ну, ось, наприклад, сир, так? Ніхто б, ну, є сирні паски, окремо печуть. Є. Але ви тут вже настільки знаєте, як повинно тісто себе поводити і що дасть вологості, наприклад, що дасть крихкості, що дасть, ось, знаєте, такого, коли паска аж тягнеться, коли в неї є волокна. Ви все це знаєте, вже розумієте, що потрібно додати, аби паска мала саме такий смак, який вам потрібно. Тобто ви вже своїм досвідом берете.
Це ну, так, так. Зараз ще покажу тут інші. І багато зараз людей, до речі, печуть пенетони, наприклад, так. Італійське, печуть різні варіації пасок, які зовсім для нашого регіону не підходили. Ну, пенетони – це різдвяний хліб у італійців. І він дуже схожий на нашу паску. Вони не завжди його прикрашають, от глазур'ю, залишають, от як вона випікається, так вони і залишають. Але іноді прикрашають, називається макаронаж, мигдалевий макаронаж. Це робиться з мигдалевої муки, білка, цукру, а також мигдальні лепістки зверху, і воно запікається. Теж і дуже смачне, гарно. Хрустке. Дуже ну, настільки цей варіант гарний. Подивіться, і ще так гарно бантиком прикрасили. Тут треба ще мати смак, аби додати всього, що потрібно, і щоб не було зайвого. Так? Тут ну, ідеально, тут усе ідеально зроблено. І ми бачимо, що тут оці жовтенькі пелюсточки, пелюсточки самих горішків, так? Мигдалевих. І оті пелюсточки запікаються все разом, і ось виглядає теж надзвичайно гарно. Я не знаю, я ніколи не куштувала таку паску і не куштувала з таким саме прикрашем, але я думаю, впевнена, що це дуже смачно повинно бути. Горішки там, мабуть, теж це дуже смачно, так, тому що на вигляд це звичайна паска, але в рецептурі трохи є змінності, там дуже багато апельсинового смаку. Можна достати з пакетику і показати так. І достати, якщо... можна розв'язати, так, показати, звичайно, як це виглядає. Так, пані Ірино, ну я з вашого дозволу можна так це покажу. Як це виглядає, тому що ну, хочеться ж побачити, що ж там насправді, як оті пелюсточки виглядають, як зроблений сам верх. Так? Але класична сама по собі пасочка чи ні? Як вона всерединці? З чого вона спечена? Пасочка, ось ця. Спечена вона взагалі з тіста. Ні, я розумію. Ну, класичний, за класичним рецептом чи ні? Так, за класичним рецептом, але вони різні запах, за смаком. Це просто щось неймовірне, чесно. От я ще не знаю, як воно на смак, але пахне просто нереально, нереально. Ось так, бачите? Ось ми зараз розгорнемо, ви подивитесь, побачите, як ця пасочка виглядає. Це і один із варіантів. Ось такий сучасний вигляд мають пасочки. Так, один із варіантів декору паски. Вона робиться і швидше, і дуже легко, і забирає менше часу, ніж біла глазур. Угу. А ще може бути паски, от зараз я бачила, багато є такі, як роблять, як крафіни навіть. Ну, крафін – це і є крафін, так. Ще варіант пасок. Так, це ще один варіант. Теж там дріжджове тісто, але воно робиться, тісто повинно тонко-тонко розкатати, потім намастити його вершковим маслом, а вже потім насипати туди начинку. То може бути або мак, або родзинка, або цукати, або все разом. І потім це закручується в такий равлик. І потім равлик цей випікається і в розрізі дуже гарно виглядає, тому що коли розрізаєш цей виріб, воно так, ці слої прям видно на розрізі. Пані Ірино, а от як ви вважаєте, от наша справді класична та паска, яку пекли ще бабусі наші, прабабусі, вона і так досконала, так? Але ми зараз спробуємо щось інше, з інших так, культур. Ми ж стали вже ну, більш вибагливими і до себе, і до людей, і до всіх. І тому нам хочеться щось краще, щось ще скуштувати, щось ну, побачити ще щось друге. Ну, це так у всьому, не тільки в паскі. Ми вдосконалюємося і можемо навіть скуштувати інші рецепти в інших країнах, щоб почути, так? Так, для нас же це стало більш доступне, не так, як для наших бабусь, мам. Не було тоді інтернету, телебачення ледь-ледь було. Тому зараз в нас є більш можливості отримати ті рецепти, отримати уроки якісь і так далі. А, пані Ірино, скажіть, от ви кожного разу виготовляєте щось нове, так? Хочеться вам скуштувати інший рецепт. Є якийсь такий стандартний, улюблений, той, від якого ви ніколи не відмовляєтеся і кожного разу залишаєте його при собі і хочете його спекти знову? Ну,
Я взагалі мало мучного їм, тому що і тому сказати, що я улюблений мій рецепт це той, що вдається, дуже вдало виходить, і тоді я його обираю. А і так смачний. У мене багато років був один рецепт, але я від нього відказалась, тому що там багато дріжджів, багато там маргарину. Йшло. Це колись давно мені цей рецепт дала моя знайома. І я по ньому пекла. Він дуже смачний, він дуже сладкий, вологий, як казали наші бабусі, гливкий. Якщо ви знаєте таке слово. Ну так, це коли, ну то ж то, взагалі то... Це коли м'якіш береш, так він мнеться. А він плющується. Так. І цей рецепт, але там таке важке тісто, і воно довго підходить, тому що там оце жирів багато, багато яєць. І, ну, я зрозуміла, що смачно, але можна поекспериментувати і щось зробити інше. І вже тепер вдосконалили, так, ви рецепти, і тепер можна готувати... Ну, я просто бачу, що у вас кожного разу, от скільки вже ви всього можете спекти, кожного разу щось нове, цікаве, доповнюєте. І, можливо, колись, знаєте, як художник, як творець, колись, може, вам захочеться зупинитись на якомусь, але я думаю, що цього ніколи не станеться, бо ви кожного разу захочете щось нове, щось гарне, щось іще краще, десь вдосконалюватись і вдосконалюватись. Пряники, це теж так. Як ви думаєте, от пасок нам би ніби вистачає, так, завжди, але хочеться подарувати комусь, хочеться прийти в гості не з пасочкою, наприклад, а з пряничками смачненькими. Ну, так, пряники вже доволі давно зайшли, так сказати, до нас і стали дуже популярними на всі свята. І пряниками можна і прикрашати Пасху, можна просто от такі маленькі яєчки поставити в Пасху і не обов'язково там якось горішками прикрашати. Достатньо буде пряничками поставити і вже буде такий прикрашено. Декор надзвичайно гарний. І окрім такого смачного тіста, окрім того, що там є, і що можна зробити, і такі як картини, як витвір мистецтва, прикрасити саме так. Але є свої правила, так, за якими виготовляються ось такі прикраси. От зараз ми бачимо, що тут жовто-блакитні такі прянички, вони надіваються на палички, це теж ваша така задумка, як це зробити. Надзвичайно гарно, пані Ірино. І ще золотавим ви туди зробили такий, як вже в розрізі зверху, це, мабуть, спеціальна кондитерська така, таке кондитерське золото називається, так. Так? І ви це прикрасили. Дуже гарно, дуже. Дякую. Так, ось такі у нас є. Ще ось, бачите, можна прикрашати як завгодно. Яйця обов'язково ж люди теж будуть варити і так. Фарбувати їх. Так. А ще будуть пряночки. Ще, ну, буває, діти не всі ж їдять паски. Ну, я це знаю на своєму досвіді. Тому що в мене молодший син, він не їсть паски, ну, не тільки паски. Він може згризти... То він наївся, я вам скажу так. Він просто може згризти білу глазурь, обов'язково, щоб там було засипано оцими посипками, що в магазині, ну, різнокольорові. Оце він згризе і все, і залише. А пряник можна дитині подарувати, і він і менше, і він може і полежати довше. До речі, скільки може лежати пряничок? От скільки? От ми бачимо зараз просто надзвичайно гарні оці пташечки. Ви подивіться, які квіточки чудові. І як прикрашено. Ця пташечка така з коричневою глазурю, і ці квіточки. Все це так в такому чудовому наборі. Ну, неймовірно гарно виглядає. Але ж, знаєте, так воно смачно, що і виглядає, що не хочеться і так гарно, що одразу його і не з'їси. Я знаю, є люди, які так тримають ці пряники, їм шкода з'їсти. Насправді треба їсти зразу, мабуть, так? А скільки вони можуть ще бути? От скільки часу? Ну, взагалі, пряники можуть зберігатися до 6 місяців, якщо правильно їх зберігати. От в герметичній упаковці, як зараз ви держите в руці, в сухому
місті. Це може бути на кухні якась шафа, де вони можуть лежати. Але обов'язково треба пам'ятати, що в холодильник їх не можна класти. Якщо вже відкритий пряник, то його, ну, буває, дітки понадкусюють і покладуть, то його краще завернути в якийсь пакет і покласти, якщо дитина буде потім її доїдати. Я знову покажу, подивіться, як гарно. Ось такі пташечки, і голуб тут є. І тут, ну, не знаю, що це за пташка така, але вона з такою гарною мордочкою. Дуже така привітна, і в неї навіть віки є, такі гарні очка. Це ж треба було все це зробити, намалювати, прикрасити, дуже гарно. І, ну, і яйця, звичайно ж, бачите, такі от на паличках на дерев'яних можуть бути. І ось так це буде вже виглядати як святковий букет, і ви поставите його кудись, наприклад, там в якусь пляшечку чи, ну, куди завгодно, так? Можна в вазу поставити, і це вже буде гарною прикрасою до вашого столу великоднього. Так. Дуже гарно. І я ще покажу, тут є іще й зайчики. Ну, як же без зайчиків? Ось той великодній зайчик, ось він, подивіться, який, просто неймовірний. І ще й з бантиком. Це теж для дітей, мені здається, що така от втіха на такі свята. Ну, щось потрібно обов'язково. Може, разом з дітками готувати, так? Разом з ними пекти, можна і розмальовувати з дітками, і готувати, і яйця красить. Я теж це роблю, я завжди дітей своїх гукаю, коли ми починаємо красити яйця. Мої діти дуже люблять битися яйцями на Пасху. Ой, це улюблене заняття наших дітей. А ось ще один зайчик бачимо, і ще такий голуб. Ну, голуб взагалі вже такий заспокоївся, він в такому якомусь такому доброму стані. І справді вже багатьом майстрам, і не лише просто людям, хочеться, щоб було тихо, спокійно і затишно. І якраз так воно і буде. Так, і якраз хочеться, щоб саме такою і була Пасха, і щоб ми всі свої зусилля приклали до покращення ситуації, до того, щоб, ну, на всіх рівнях, в усіх напрямках, щоб все було добре. Пані Ірино, ну, наостанок хочеться таки почути від вас якісь побажання для тих людей, які вже готуються, які вже хочуть зробити все на найвищому рівні. Можливо, у вас є свої секрети, свої такі рекомендації, як це зробити ще краще? Ну, секретів в мене ніколи немає. Я завжди ділюся і з подружками, і якщо в мене колись питають там якусь рецептуру, я завжди розказую, я не жадібна в цьому плані. Хочеться побажати тим хазяюшкам, хто збирається пекти паски, спокою, тому що, щоб були заспокоєні перед тим, як готуєтесь пекти, і подумати про щось добре, приємне, і з такими думками пекти, і все тоді у вас вийде. Хай буде любов в серці в цю мить, і спокій, любов, і добро, і тоді все ми переможемо. Пані Ірино, я вам дуже дякую за такі чудові, просто зараз теплі привітання, побажання. Я впевнена, що справді господині будуть старатися, намагатися робити все якнайкраще. Вам дуже дякую за те, що ви це все показали, поділилися, показали ті чудові прикраси, як це може виглядати, показали декілька варіантів пасочок, як можна їх спекти, і дали рекомендації. Ну, якщо люди захочуть більше дізнатися, то справді можна звернутися до вас і спитати, як це робити, так? Так? І звичайно. Ви завжди ділитися, це дуже добре. Так. Я так думаю, що для кожної господині, для кожної людини зараз в Україні дуже важливо тримати оцей мир і спокій в душі, вперше. Спочатку, так, щоб він був в нас, а потім вже він буде розповсюджуватися і на наше оточення. Отож, Ірина Мілова, кондитерка, сьогодні була в нашій студії. Дуже дякуємо вам і завжди раді, дякую, що ви приходите до нашої студії. А ми зустрінемося за декілька хвилин.